Життя без електрики. І це у часи невпинного розвитку технологій. Киянин Валерій Голейко відмовився від цієї зручності понад 10 років тому і жодного разу не пошкодував. Більше того, відсутність струму надихає чоловіка на творчість, адже наш герой – художник. Свої роботи він створює при свічках. Із диволюдиною познайомилася Уляна Колодій. У гості до нашого героя так просто не втрапити. Ані домофону, ані прозаїчного дзвінка. Єдиний спосіб зв'язку – мобільний. Насправді Валерій Голейко – надзвичайно гостинний господар і завжди радий відвідувачам. Річ у тім, що до квартири чоловіка не підведено електроенергію. І це не провина комунальників. Господар відмовився від світла з власного бажання. Уперше така ідея спала на думку Валерію 10 років тому. Я понимал, что вот когда бывают перебои в электроснабжении, ну, там, 2 дня там нет чего-то света, ну, где-то бывают какие-то аварии. А я подумал, ну, вот месяц, выдержу я месяц. Ну, выдержал. Думаю, а вот еще добавлю-ка я месяц. Вот. В общем, так я выдержал год. На цьому експеримент не закінчився. Валерій зрозумів, життя без електрики краще. Я просто к концу первого года вдруг ощутил какое-то совершенно удивительное состояние. Я перестал нервничать. Вот. Я начал чувствовать смену дня и ночи. Я просыпаюсь на рассвете, ложусь с заходом солнца. То есть у меня упорядочился, стал хороший сон. Это решило какой-то такой для меня вот вопрос. Попробовать еще раз один год. Так, один рік затягнувся на цілих 10. Планую так жити і надалі. Відсутність електрики його не обмежує. Більше того, лише збільшує власну енергію. Валерій – знаний художник, а тому постійно має бути у курсі творчих подій. Тож все-таки без сучасних технологій не обійтися. Дивовижно, але користуватися комп'ютером і 3 мобільними йому вдається без жодних витрат електрики. Рятують акумулятори та ось така динамомашина. А от телевізора чоловік не дивиться, береже нерви. Я вдруг на каком-то, ну, уже такому уровне, более тонком, вдруг понимаю, что я заболеваю. Вот, я смотрю, вот какой-то негатив. Вот. Ну, а когда нет электричества, то тут ты знаешь, что никакой негатив тебя не заставит. Складніше з харчами. Запаси зробити неможливо. Зберігати їх ніде. Холодильник то є, але вимкнений. З усіх продуктів лише упаковані крупи. Готує їх Валерій на газовій плиті. Каже, завжди намагається варити лише на 1-2 порції. Від деяких продуктів взагалі довелося відмовитися. І як-то мій знайомий журналіст, коли він там прийшов, подивився, перше, що він спросив, а колбаса? Я кажу, я не зрозумів. А де ти колбасу храниш? Я кажу, я її взагалі не їм. Попри такі обмеження, чоловіку не вдається економити. Каже, життя без світла не з дешевих. Вот это мои запасы. Вот. Свечечные. Здесь 50, где-то около 50-60 коробки свечей. Это обходится примерно 250-300 гривен. Вот. Ну, хватает такой мне коробки, скажем, на месяца 2-3. Поповнювати запаси допомагають знайомі. Тепер разом із гостинцями вони приносять Валерієві свічки. Друзі зізнаються, звикати до таких змін у житті чоловіка було непросто. Один раз я прийшов к нему в гості з бутилкою шампанського. Ну, потім оказалось, що в бутилці шампанського принес йому керосин. У нього якраз закінчилась в керосинці керосин. Я перше время автоматично, много раз приходя, тянулась рука, естественно, к выключателю. И очень долго я не могла отвыкнуть, включать свет. А потом это дисциплинирует, и уже приезжаешь в светлое время суток. Мы не крутим у виска, что это чудачество, какие-то странности. Мы как можем поддерживаем. Может, кто-то там подарит какую-то новую лампу, которая не нуждается в розетках. Друзі стверджують, відмовившись від електроенергії, Валерій і сам змінився. Нових барв набула і творчість. У нього були безумно цікаві роботи, але в них було багато темних красок. Некоторі речі навіть мене пугали. А потім це все становилось світлее, світлее, радісніше.
У него и характер изменился, он стал более мягким. Он совершенно не подвержен ни депрессиям, ни стрессам, как мне кажется. І роботи стали гораздо світлее і ярче. Чоловік також помітив зміни у своїх картинах. Переконаний, відкрив нову сторону свого уміння. Адже роботи, створені при свічках, завжди особливі. Це от коли буває таке непреодолімое желання, що ти, ну, це вище як би твоєї сили, тоді от я зажигаю. Так, звісно, я стараюсь днем працювати. Но от бувають такі моменти, я іноді буваю до самого утра писав роботу. Одна з таких праць може внести ім'я Валерія до Книги рекордів України. Зараз він працює над дивовижною роботою – стометровим полотном. Чоловік стверджує, його творчість та відмова від електроенергії тісно пов'язані. Валерій бачить перед собою єдину мету – звернути увагу людей на екологію землі. Валерій зізнається, у нього ще багато планів. Нещодавно разом із друзями розпочали міжнародний проєкт до 25-річчя аварії на Чорнобильській АЕС. Журналістам «Критичної точки» довірили стати його першими учасниками. Потім, сподіваємося, це усипати цими цвітами макет Чорнобильського укриття, яке має накрити теперішній саркофаг. Ми просто хочемо ще раз как бы, напомнити, о ответственности человека перед, будем говорить, перед, ну, перед планетой. Дивакуватий художник сподівається, все замислене обов'язково здійснить, адже сил у нього повна чаша. Єдине знає точно, на лічильнику електроенергії позначки не зміняться. Адже повертатися до колишнього життя він не бажає. Я не могу всем сказать, что вот нужно делать так, как я. Вот все эти неврозы, все вот многие негативные вот такие состояния у людей как раз из-за того, что вот они не могут просто найти гармонию в самих себе. Валерій таку гармонію знайшов. Чоловік із гордістю запевняє, він насправді щаслива людина.